вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Рекордна кількість випадків коронавірусу на Тернопільщині. За добу хворобу підтвердили в 115 людей. Троє померли. На Кременеччині поховали українського бійця Руслана Карпця. Чоловік після поранення на фронті переніс 54 операції. Від Київської Русі до сучасності. Жителі села Ладичин Теребовлянського району знімають кліп про історію України. У 115 жителів Тернопільщини за добу підтвердили COVID-19. Це найбільша кількість інфікованих з початку спостереження, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, найбільше людей захворіли в Тернополі – 27 і в Чортківському районі – 23. Найменше – в Бучацькому, Кременецькому, Підгаєцькому та Теребовлянському районах – по одній. Через ускладнення від COVID-19 за добу померли троє осіб, каже Володимир Паничев. Одна жінка 52 років, мешканка Борщівського району, у якої була так само супутня патологія серцева та ниркова недостатність. Чоловік 73 років, мешканець міста Тернополя, у якого, на жаль, був повторний інфаркт міокарда та аневризма аорти. А також помер мешканець Івано-Франківської області, який був знятий з потяга в тяжкому стані і доставлений до Тернопільського обласного протитуберкульозного диспансеру. І, на жаль, вчора він помер. Всього з початку пандемії було 50 летальних випадків, каже Володимир Паничев. Новий спалах COVID-19 зареєстрували в Теребовлянському психоневрологічному будинку-інтернаті. Там підтвердили 10 випадків коронавірусної інфекції. Всього в закладі проживають 147 пацієнтів, 100 осіб – персонал. Всі вони контактні, розповів Володимир Паничев. Загалом на території області є ще 3 діючих спалахи COVID-19 – у Чорткові, Тернополі та Петриківському геріатричному пансіонаті. Як розповів епідеміолог, загалом з початку пандемії COVID-19 підтвердили в 4116 жителів Тернопільщини. 2658 з них вже одужали. В Україні за добу одразу 3 коронавірусні рекорди. Найбільша від початку пандемії кількість нових хворих, госпіталізованих і померлих. Як розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов, завчора хворобу підтвердили в 2134 людей. Більш як 400 потрапили до лікарень, а 40 пацієнтів від наслідків недуги померли. Загалом від початку спалаху, за словами Максима Степанова, понад 98 тисяч хворих, більш ніж половина, вже одужали, 2184 людини померли. У Зверезькій та Шумській районних лікарнях тепер прийматимуть хворих на COVID-19. Там буде 37 ліжок, повідомила заступниця начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Лідія Чайковська. За її словами, це 2 з 8 лікарень другої хвилі коронавірусу. Таке рішення прийняли тому, що майже половина ліжок для хворих на коронавірус в лікарнях Тернопільщини заповнені, каже Лідія Чайковська. Процент заповненості ліжка станом на 20 серпня по Тернопільській області складає 48%. Це 263 особи, які перебувають на стаціонарному лікуванні, з них 47 людей у важкому стані, які перебувають або на апаратах штучної вентиляції легень, або на кисневому концентраторі. Це означає, що їх організм не в силі дихати самостійно, і змушені лікарі допомагати їм у цьому, аби зберегти і життя, і здоров'я хворого. За словами Лідії Чайковської, всього в області є 547 ліжок для лікування хворих на COVID-19. У Тернополі ж місць для лікування хворих вистачає, повідомив начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. За його словами, Тернопільську лікарню швидкої допомоги перепрофілювали в госпіталь, тепер там лікуватимуть тільки хворих на COVID-19. Медзаклад може прийняти 120 осіб.
У двох стаціонарах для дорослого населення це є лікарня швидкої допомоги, і для дитячого населення це є Тернопільська міська дитяча лікарня. Перебуває в лікарні швидкої допомоги 67 пацієнтів з COVID-19, троє з яких це є жителі районів нашої області. Загальний стан цих пацієнтів середнього ступеня важкості і важкого ступеня. 14 пацієнтів перебуває на малопоточній кисневій підтримці через маску, а також за допомогою кисневих концентраторів. Немає жодного пацієнта на апараті ШВЛ. В дитячій міській лікарні перебуває 11 пацієнтів, то завантаженість ліжок у нас жодного разу не перевищувала 50%. І за останні 7 днів коливалася від 35 до 43%. З 24 серпня Тернопіль, Бережани та Бережанський райони з жовтої карантинної зони перенесуть у помаранчеву. Таке рішення прийняли сьогодні на позачерговому засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. З його словами, також у помаранчевій зоні залишатимуться Чортків і Тернопільський район. Із зеленої до жовтої перенесуть Бучицький, Гусятинський, Заліщицький, Збаразький, Козівський, Лановецький, Підволочиський, Теребовлянський та Чортківський райони Тернопільської області. Решта у зеленій. Зазначу, при включенні регіону до тієї чи іншої зони враховують три показники. Перший – щодо захворюваності на коронавірус за 2 тижні. Він не має перевищувати 40 випадків на 100 тисяч населення. Середня ж кількість тестувань методами ПЛР та ІФА за 7 днів має становити щонайменше 24 на ті ж 100 тисяч населення. Останній показник – заповнення ліжок у медзакладах. Якщо впродовж 5 днів у регіоні це більш ніж 50%, то встановлюється помаранчевий рівень небезпеки, якщо 75%, то червоний по всій області. Відповідно до вимог зеленої зони, в громадських місцях потрібно одягати захисну маску, у кінотеатрах і театрах має бути не більше 50% відвідувачів і перевезення пасажирів у громадському транспорті лише на сидячих місцях. У жовтій зоні карантину мають обмежити відвідування установ соцзахисту, де є люди похилого віку. Окрім цього, там діють вимоги, що й у зеленій зоні. І в помаранчевій зоні заборонена робота розважальних закладів і ресторанів після 23-ї години. Планова госпіталізація, мали б закрити дитячі табори, а масові заходи проводити за умови не більше однієї людини на 20 квадратних метрів. На Кременеччині попрощалися з учасником російсько-української війни Русланом Карпцем. Він помер вчора у реанімаційному відділенні Кременецької районної лікарні. Бійцю було 30 років. Після поранень на фронті він переніс 54 операції під загальним наркозом. Це кадри з прямої трансляції кременчанки Зої Карпюк. Їх жінка відзняла під час прощання з бійцем у соборі Преображення Господнього в Кременці. Поховали Руслана Карпця на кладовищі в селі Духів Кременецького району поряд з його батьком. Нагадаю, Руслан Карпець з 1 серпня 2014 року служив у 128-му окремому гірсько-піхотному батальйоні. Під час обстрілів градами в Дебальцево 15 вересня 2014 року отримав поранення. Йому відірвало руку, травмувало ліву ногу та роздробило стегнову кістку. Тоді чоловіка врятував бронежилет, який йому передав священник. Допомогу військовим на 6 позицій Донеччини завезли тернопільські волонтери Володимир Голоднюк і Христина Фетіця. Її вартість – 120 тисяч гривень, каже Володимир Голоднюк. Він розповів, що саме передали бійцям російсько-української війни. Допомогу возимо цільову. Возимо те, що просять хлопці, чого їм не вистачає, чого не дає армія, не дає держава. І безпосередньо возимо тільки на передову лінію. Зараз цього разу ми везли 3 квадрокоптери, тому що це є очі хлопців, вони спасають життя. Ми везли труби розвідника перископу, які дають змогу поглядати за ворогом, не висовуючи голови з окопу. Ми завезли 3 кілометри кабелів, тому що хлопцям це необхідно. А зараз горять поля, там та сторона російська, вони підпалюють поля, знищують проводку, шкодять хлопцям. От ми завозимо. Завезли водопровідні шланги, щоб ми не могли на позиції десь підвести воду собі, тому що в полях води немає, а зараз також рог необхідно. Ну і скоби завезли, плівку поліетиленову, яку використовують в будівництві бліндажів.
За його словами, до збору допомоги долучилися підприємці, фермери, а також жителі Тернопільщини. Тернопільські волонтери допомагають військовим 6 років поспіль. Цьогоріч на схід поїхали в 10-те, каже Володимир Голоднюк. У Тернополі горіло приміщення товариства «Текстерно». За словами речниці пожежно-рятувальної служби області Ірини Крупи, загорілася деревина на площі 150 квадратних метрів. Повідомлення про пожежу до рятувальників надійшло близько 14-ї години. На місце виїхали 23 пожежники, а також газодимозахисна служба, оскільки в приміщенні було задимлення, розповів рятувальник Юрій Ярема. Пожежею охоплено складське приміщення даного підприємства, на якому зберігалися пиломатеріали, дерев'яні вироби, а також ускладнювало гасіння пожежі. Це балони, які були всередині, які особовим складом приходилось виносити. Це кисневі, які можна побачити збоку. Також висока температура і сильне захаращення даного приміщення. На пожежі працювало 6 одиниць пожежної техніки. Пожежу загасили приблизно за півгодини, каже Юрій Ярема. За його словами, ніхто не загинув і не травмувався. Наразі встановлюють обставини та суму збитків. Кліп про історію України знімають жителі села Ладичин та Рибовлянського району. Також до зйомок залучають жителів навколишніх сіл і Тернополя. Про це розповіла ініціаторка проєкту Юлія Іванішин. За її словами, так хочуть відзначити День молоді та День незалежності, бо через карантин святкування організувати не можуть. Зйомки відбуваються в сільській школі. Для кліпу Юлія Іванішин написала вірші про епізоди від Київської Русі до сучасності. Як знімають кліп – дивіться. Ось це уривок кліпу, який знімають в Ладичині Теребовлянського району. Роль України в ньому виконує Оксана Сидор з Ладичина. Це епізоди про часи Київської Русі. Зйомки тривали 4 години. Не плачу, не сумую. Я прийняла у своє серце Бога. А це кадри зі зйомок епізодів доби козацтва. Участь у зйомках беруть близько 70 людей. Один із них – Михайло Шлюсар з Конопківки. В цьому ролику граю Богдана Хмельницького, який боровся за незалежність України. Ідея знімати кліп виникла 2 місяці тому, розповідає ініціаторка Юлія Іванішин. За її словами, для цих зйомок селяни змайстрували круглий павільйон. Головна мета цього проекту – показати, що історія має тенденцію повторюватись, і що дуже часто ми робимо одні й ті самі помилки. І якби ми краще, можливо, знали історію, враховували, то щось би, можливо, змінилося. Частину костюмів взяли з сільського клубу «Да Стеребовлі». Решту надав керівник обласного молодіжного методичного центру Богдан Будковський, каже співорганізатор Іван Гриб. Ми розпочинаємо з хрещення Русі, і так по кожній визначній даті ми знімаємо невеличкі ролики, які потім буде накладатися вірш і буде розказуватися в вірші про кожну подію, яка відбувалася. Кошти на павільйон надав підприємець, розповів Іван Гриб. За його словами, це 14 тисяч гривень. Ті витратили на тканину і деревину, а ще на їжу для акторів. Планують організувати ще 2 знімальних дні про Першу та Другу світові війни і сучасність, розповіла Юлія Іванішин. Діана Ярошенко, новини на Суспільному. Тернопільщина. Тернопільський молодіжний методичний центр – це комунальна установа обласної ради. Її представники займаються патріотичним вихованням молоді та культурно-просвітницькими заходами, розповів Богдан Будковський. За його словами, центр діє більше 10 років. Тернопільські силовики та рятувальники грали у волейбол. Змагання приурочили до Дня незалежності України, розповів співорганізатор Володимир Небесний. Серед учасників – працівники Служби безпеки, поліцейські, нацгвардійці, працівники поліції охорони та судової охорони, а також рятувальники. Загалом 6 команд. Перше місце в команди управління поліції охорони. Кубок за друге дістався спортсменам з Нацполіції. Третє посіли представники Служби безпеки, розповів Володимир Небесний. У номінації «Кращий гравець» перемогу здобула працівниця управління судової охорони Вікторія Залюбовська. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.